Мене звати Гусак Євгенія Олександрівна. Я вчитель біології освітнього порталу «Вні школи». І зараз ми з вами будемо займатися розбором тестових завдань із ЗНО біології 2016 року. У тесті 2016 року 50 завдань. Що стосується типів завдань, то це завдання з вибором однієї правильної відповіді, завдання на встановлення відповідностей, завдання з вибором трьох правильних відповідей із трьох груп запропонованих варіантів відповідей. Нових типів завдань в ЗНО цього року немає. Максимальний сирий тестовий бал – 76. 24 сирих бали в 2015 році дорівнювали 100 конкурсним балам. У різних номерах тестових зошитів порядок питань може змінюватися. Ми з вами зараз розберемо один із варіантів. А зараз ми з вами розв'яжемо завдання із вибором однієї правильної відповіді. Завдання з вибором однієї правильної відповіді. В тесті 40 таких завдань. Завдання виглядають у бланку відповідей таким чином. Що стосується порад щодо виконання цих завдань? По-перше, викреслюйте неправильні відповіді. По-друге, спочатку робіть ті тести, у відповідях на які ви впевнені, а вже потім думайте над питаннями, які викликають у вас труднощі. Завжди дочитуйте питання та варіанти відповіді до кінця. Позначайте у бланку усі відповіді. За одну правильну відповідь ви отримаєте один сирий бал. Перше завдання таке. На рисунку зображено 4 біологічні об'єкти. Які об'єкти знаходяться на одному рівні організації живої природи? Я пропоную спочатку встановити, що ж це за об'єкти, встановити їх рівень організації, ну а вже потім давати відповідь на запитання. Перший об'єкт – це селінія плаваюча. Вона є організмом, вона є окремою одиницею. Саме тому селінія плаваюча знаходиться на організмовому рівні. Другий об'єкт ми тут добре бачимо – дволанцюгову спіраль, це ДНК. ДНК становить собою молекулярний рівень. Третій об'єкт – це їжак. Їжак є організмом, отже це організмовий рівень. Четвертий об'єкт – це мітохондрія. Мітохондрія є органелою клітини. Отже, вона являє собою субклітинний рівень або ж надмолекулярний. Як бачимо, на організмовому рівні знаходиться цей об'єкт і цей. Вони займають однаковий рівень. Саме тому вірною відповіддю на це запитання буде перший та третій. Відповідь Б. Рослини, бактерії та мікроскопічні гриби виділяють антибіотики та фітонциди, які негативно впливають на життєдіяльність інших рослин, мікроорганізмів. Людина використовує ці біологічно активні речовини для. Поглянемо на варіанти відповіді. Створення раціональних сівозмін. Але ж для створення раціональних сівозмін, власне, антибіотики та фітонциди, антибактеріальні речовини, вони не потрібні. Діагностування генетичних захворювань. Для діагностування генетичних захворювань використання антибактеріальних речовин також не має необхідності. Ще варіант Г – боротьба з комахами-шкідниками сільськогосподарських культур. Для цього використовують спеціальні речовини-інсектициди, але не антибіотики та не фітонциди. Ці речовини мають згубну дію на мікроорганізми, отже їх можна використовувати для лікування бактеріальних захворювань, оскільки вони будуть вбивати мікроорганізми, що викликали ці хвороби. Вірна відповідь В. Прочитайте текст. Лікар виявив у пацієнта руйнування емалі зубів. До таких наслідків могла призвести нестача першого. Лікар порадив вживати у їжу друге. Які містять цей хімічний елемент? Замість цифр у тексті потрібно вписати слова, наведені в рядку. Укажіть правильний варіант. Отже, нам під цифрою 1 треба обрати таку речовину, при нестачі якої відбудеться руйнування емалі зубів. Поглянемо, що нам пропонують. Йод. А при нестачі йоду буде виникати, наприклад, ендемічний зоб. Але ніяк не руйнування емалі зубів. Флуор.
Флор або фтор, дійсно. При його нестачі буде виникати руйнування зубів. Це є вірною відповіддю. Згадаємо ферум. Ферум – залізо, входить до складу гемоглобіну. Отже, при його нестачі у нас буде проявлятися анемія. Калій. Калій є головним іоном внутрі клітини. Він допомагає підтримувати певні потенціали, заряди. Отже, до руйнування емалів зубів його нестача не призведе. Тому вірною відповіддю буде Б. А лікар виявив у пацієнта руйнування емалів зубів. До таких наслідків могла призвести нестача флуору, морепродукти, шпинат, які містять цей хімічний елемент. Отже, відповідь на цей тест буде відповідь Б. Четверте запитання. Целюлоза та глікоген – це. Целюлоза та глікоген є вуглеводами. Вони є складними вуглеводами, вони є полімерами. Отже, відповідно, вони є полісахаридами, оскільки належать до полімерів. П'яте запитання. Обчисліть та вкажіть відсоток тимідилових нуклеотидів у ділянці молекули ДНК. Якщо гуанінові нуклеотиди становлять 42% від загальної кількості. Я вам пропоную згадати правило Чархова, оскільки саме воно необхідне для вирішення цього тесту. Воно у нас випливає з правила комплементарності. Аденілові нуклеотиди комплементарні тимідиловим, а гуанілові – цитозиновим. Відповідно, в цих парах нуклеотидів завжди буде однакова кількість. Оце і буде правило Чархова. Мені відомо, що гуаніну 42%. І треба знайти, скільки тиміну. За правилом Чаргофа я одразу можу з'ясувати, що цитозину також 42%. Усього завжди буде 100%. Отож, якщо всього 100%, а цих по 42, отже їх разом буде 84%. Відповідно, цих разом буде 16%, оскільки 100 мінус 84. Якщо їх разом 16%, а кількість їх однакова, то я можу число 16 поділити на 2. 16 поділити на 2 буде 8. Аденіну та тиміну по 8%. Отже, вірною відповіддю на тест буде відповідь А, оскільки це випливає із правила Чаргофа. Твердження. Кожна нова клітина утворюється лише внаслідок розмноження материнської клітини шляхом поділу є одним з положень. Давайте поглянемо на твердження. В твердженні у нас йде мова про клітини. Саме тому воно має відноситися до клітинної теорії. Якби воно відносилося до еволюційного вчення, тут йшла мова про добір, про якісь виникнення мутацій, йшла мова би про еволюцію. Тут про це нічого не сказано. Якщо воно би відносилося до хромосомної теорії спадковості, то тут би йшла мова про важливість хромосом, про їх участь у спадковості, у передачі спадкової інформації. Цього також немає. Тут мова йде про клітини, отже це є клітинною теорією. Рослинна клітина, на відміну від тваринної, має. Отже, мені в цьому тесті необхідно указати, яке ствердження буде характеризувати рослинну клітину, але не буде характеризувати тваринну. Ендоплазматична сітка, варіант А. Як рослинна, так і тваринна клітина мають ендоплазматичну сітку? Отже, ця відповідь мені не підходить. Комплекс Гольджі. Як рослинна, так і тваринна клітина мають комплекс Гольджі? Відповідь Б також не підходить. Мітохондрії. Мітохондрії – це енергетичні станції клітини, тому їх має і рослинна, і тваринна клітина. Відповідь Г також мені не підходить. Мене залишилась відповідь В – вакуоля із клітинним соком. Дійсно, рослинна клітина має вакуолю із клітинним соком. Згадайте, будь ласка, її будову. Вона займає дуже велику частину клітини. Але у тварин, на відміну від рослин, такої вакуолі величезної, заповненої клітинним соком, просто немає. Отже, вірною відповіддю на цей тест буде відповідь В.
У лізосомах відбувається деградація білків, вуглеводів, ліпідів тощо. Ну, дійсно, лізосоми є травними органелами. Саме тому в них буде відбуватися цей процес. Для здійснення цього процесу до лізосом мають потрапити відповідні ферменти. Вкажіть правильний шлях ферментів від місця синтезу до лізосом. А ферменти є по своїй суті білками. Відповідно, синтез білків відбувається на рибосомах. Рибосоми знаходяться в зернистій ендоплазматичній сітці. А далі ці ферменти повинні потрапити до лізосом. Але формування лізосом відбувається за участю комплексу Вольші, який формує лізосоми та вакуолі. Відповідно, у мене є зерниста ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі та лізосоми. Вірною відповіддю є А. Розглянемо про всяк випадок інші варіанти. Комплекс Гольджі, рибосоми, лізосоми. Виходить, що комплекс Гольджі утворює вакуолі, а вже потім в цьому процесі приймають участь органели, які би синтезували ферменти. Ця послідовність не є логічною. А варіант В – перексосоми. Перексосоми – це спеціальні органели, які заповнені ферментами, що нейтралізують активні радикали, наприклад, того ж самого перекису водню. Ну, відповідно, ця відповідь не є вірною. Варіант Г – мітохондрії. Мітохондрії, вони приймають участь в синтезі енергії у вигляді АТР, а нам необхідно синтезувати ферменти та зробити так, щоб ці ферменти потрапили до лізосом. Тож, відповідно, відповідь Г також не підходить. Вірною відповіддю на восьме запитання буде А. На рисунку зображено схему газообміну в легенях. Якою цифрою позначена плазматична мембрана? Поглянемо, це має бути альвеоли легенів, це капіляр, це еритроцит. Цифра 1 вона показує на порожнину альвеоли, отже цифра 1 мені не підходить. Цифра 3 показує на сам еритроцит. Цифра 4, якщо ви поглянете уважно, вона показує кудись на цитозоль клітини, але не на її мембрану. А от цифра 2? Вона вказує якраз на мембрану. Отже, вірна відповідь – це Б. Десяте запитання. Двома мембранами в клітинах еукаріотів обмежений вміст. Нам необхідно з вами вибрати двомембранну органелу. До двомембранних органел належать ядро, мітохондрії та пластиди. Саме тут під літерою А мені запропоновано мітохондрії двомембранну органелу. Рибосоми та клітинний центр і також органели руху мембрани взагалі не мають, вони не мембранні. Лізосоми, перексисоми є одномембранними органелами разом з комплексом Гольджі, ендоплазматичною сіткою та разом із вакуолями. Отже, тут нуль мембран, одна мембрана і одна мембрана, а мітохондрії мають дві мембрани, саме тому вони є вірною відповіддю. Проаналізуйте наведений графік, який відображає вплив фактору зовнішнього середовища на інтенсивність фотосинтезу. Яке із тверджень щодо цього впливу є правильним? Поглянемо на графік. Тут у нас вертикально умовні одиниці інтенсивності фотосинтезу, тут концентрація вуглекислого газу в повітрі. І поглянемо на відповіді, які нам запропонували. Інтенсивність фотосинтезу не залежить від концентрації вуглекислого газу в повітрі. Зверніть увагу на «не». Але погляньте, концентрація вуглекислого газу, вона зростає до 0,1, і інтенсивність фотосинтезу також зростає. Отже, відповідно, перше твердження, воно неправильне. За концентрацією вуглекислого газу в повітрі вище 0,1% інтенсивність фотосинтезу зростає. Глянемо на цю точку, і ми бачимо, що, в принципі, як до 0,01%, так і вище інтенсивність фотосинтезу буде однаковою. Отже, відповідь Б, вона не є вірною. Відповідь Б. Внаслідок зростання концентрації вуглекислого газу в повітрі інтенсивність фотосинтезу зменшується. Поглянемо на графік.
Ось вуглекислий газ, його концентрація зростає, інтенсивність фотосинтезу починає збільшуватися та потім залишається сталою. Але аж ніяк не зменшується, отже відповідь В також не є вірною. В принципі, за методом виключення ми можемо обрати відповідь Г, але давайте все ж таки ми її розглянемо. За концентрацією вуглекислого газу в повітрі до 0,05% інтенсивність фотосинтезу зростає. Давайте поглянемо. Ось концентрація 0,05%. І дійсно ми бачимо, як інтенсивність фотосинтезу йде вгору, вона зростає. Отже, дійсно, вірною відповіддю буде відповідь Г. Запитання номер 12. Яку органелу зображено на рисунку? Погляньте, в нас є два таких циліндрики, які розташовані перпендикулярно один до одного і складаються з мікротрубочок. Ці циліндрики – це ж центріолі. І центріолі вони утворюють клітинний центр, отже відповідь Б. Інші органели не мають такої будови. Запитання номер 13. Діагностування хвороби Дауна на ранніх етапах внутрішньоутробного розвитку можливо в результаті вивчення. Давайте згадаємо, чим характеризується хвороба Дауна. У людини із хворобою Дауна відмічається трисомія за 21-ю хромосомою. Отже, в нього буде замість 46 хромосом, зазвичай характерних для людини, 47 хромосом. І в 21-й парі хромосом, замість двох, які мають бути в нормі, в такої людини хромосом буде 3. Отже, необхідно поглянути на кількість на її клітину, цієї людини, і з'ясувати, яка кількість хромосом в неї буде, які вони будуть за своєю структурою. А хромосомний набір характерний для кожного організму, будова хромосом, їх кількість, їх форма – це є каріотипом. Отже, відповідно, нам треба вивчити каріотип. Відповідь Г. Генотип нам не підходить, оскільки генотип – це генетична інформація всього виду. Це те, коли ми з'ясовуємо, чи це гомозиготний організм, чи він є гетерозиготним, які гени він несе. Вже відповідно, це мені не підходить. Окремі гени. Але ж ми знаємо, що синдром Дауна, він виникає не у випадку патології в окремих генах. Це хромосомна патологія, це геномна мутація. Фенотип. Фенотип – це прояви ознак. Грубо кажучи, це зовнішній вигляд. Але у нас внутрішньоутробний розвиток, ми навіть не можемо це оцінити. Саме тому вірною відповіддю буде відповідь Г. Російський учений Івановський у 1892 році довів існування. Івановський відкрив віруси на вірусі табачної мозаїки. Вірною відповіддю буде В. Групу прокаріотів називають анаеробними, якщо вони. Анаеробні організми – це організми, які мешкають в середовищі, де немає кисню. Отже, їх клітинне дихання відбувається без участі кисню. Таким чином ми можемо з вами обрати варіант А. Отримують енергію за рахунок безкисневого, без участі кисню, розщеплення органічних речовин, це може полягає клітинне дихання. Отримують енергію за рахунок окиснення органічних речовин. Власне, тут немає слова безкисневе. Використовують енергію хімічних реакцій для синтезу нових органічних речовин. Це роблять бактерії хемосинтетики, але аж ніяк не анаероби, не здатні до фотосинтезу. А це не характеризує організм як організм, що не знаходиться, що мешкає в безкисневому середовищі. Є анаеробні організми, які здатні до фотосинтезу. Отже, інші відповіді нам не підходять, нам підходить відповідь А. До відділу бурі водорості належать. Ми з вами вчили дві основні водорості. Це ламінарія,
Та фукус – це бурі водорості. Ламінарія ще по-іншому називається морська капуста, вона вживається в їжу. Порфіра – це червона водорість. Спірогіра та ульва є зеленими водоростями, отже інші відповіді нам не підходять. Відповідь на це запитання все ж таки буде Б. Прочитайте опис відомого купця-мандрівника Марка Пола. У Китаї є чорний камінь, викопують його в горах як руду, а горить він як дрова. Вогонь від нього сильніший, ніж від дров, а процес горіння триває всю ніч аж до ранку. Спалювати цей камінь набагато дешевше, та й до того ж дерева зберігаються. Викопні представники якої групи рослин утворили корисну копалину, описану мандрівником? Тут мова йде про якийсь чорний камінь, який дуже добре підходить для його спалювання. Скоріше за все, тут мова йде про кам'яне вугілля. Кам'яне вугілля, воно утворилося внаслідок відмирання деревних папоротей. Отже, відповідно, саме папоротеподібні, вони утворили цю корисну копалину. В принципі, так досить добре для як джерело енергії може використовуватися торф, він також досить добре горить. Але торф він утворюється із мохів, а у варіантах відповіді нам навіть не запропонували мохів. Саме тому все ж таки відповіддю на запитання номер 17 буде відповідь В. Будинки італійського міста Венеції вже сотні років стоять у воді на палях зі стійкою до гниття деревини волоносінної рослини. Укажіть цю рослину. Дуже стійкою до гниття є деревина модрини. Отже, це і є вірною відповіддю, це її властивість. Яка клітина тіла гідри прісноводної позначена на рисунку літерою X? Поглянемо на малюнок, поглянемо, що ж це за клітина. Ось її ядро, в неї є якась волосинка та якась спіраль усередині. Ця волосинка – це кнідоциль, це чутливий волосок жалкої клітини гідри. І саме це і є жалка клітина, в ній знаходиться жалка нитка. Отже, відповідь Г. Такий вигляд має жалка клітина. 20-те запитання. Щойно народжене щеня шукає сусок матері. Знайшовши його, починає енергійно смоктати. Установлено, що програма цих дій викликана сигналом, щеня реагує на теплу шерсть. Якщо йому підкласти замість матері грілку, пошукових реакцій не буде. Якщо йому підкласти розігріте хутро, він одразу починає пошуки. Це є проявом. Це все ж таки є інстинктом. Тому що таксис – це рух у напрямку від або до якогось подразника. Тропізм – це характерне для рослин ріст по відношенню до певного подразника. Умовний рефлекс, він все ж таки, йому необхідний певний час для виникнення. А у нас є щойно народжене щеня. Відповідно, ця його дія, вона має якесь безумовне підґрунтя. Саме тому відповіддю буде В – інстинкт. 21-ше запитання. Укажіть представника савців із ряду комахоїдні. Поглянемо, що за представники в нас зображені на малюнку. Це кріт, це миш, це кажан, а це качкодзьоб. Качкодзьоб є савцем, що відкладує яйця, адже це однопрохідний савець. Він нам не підходить. Кажан належить до рукокрилих савців, миш – до гризунів. Отже, в нас залишається кріт. Кріт дійсно належить до ряду комахоїдних. Відповідь А. 22-ге запитання. Функцію скелета в членистоногих тварин виконує. До типу членистоногих належать комахи, павукоподібні та ракоподібні. У них є зовнішній скелет, що утворений хітиновою кутикулою. Вірною відповіддю є Г. 23-те запитання.
Яка тварина має такі ознаки? Живе в ґрунті, тіло червоподібне, шкіра гола, вкрита слизом. Серце має 3 камери, кінцівки відсутні. Перше, на що я пропоную звернути увагу, це трьохкамерне серце. Воно характерне для земноводних тварин або ж для амфібій. У мене одразу є дощовий черв'як, який належить до типу кільчасті червів, він нам не підходить. І веретильниця ламка – це така змія, отже вона належить до плазунів, а в них трьохкамерне серце із неповною перетинкою. Або ж у крокодилів буде 4-камерне серце, отже вони нам також не підходять. Черв'яга та тритон звичайний є земноводними тваринами, але в тритона є кінцівки. А от у черв'яги кільчастої кінцівок немає, отже вірною відповіддю буде відповідь В. 24-те запитання. До головоногих молюсків належить. Поглянемо на варіанти відповіді. Устриця єстівна, вона є двостулковим молюском, не підходить. Беззубка, звичайно, також двостулковий молюск. Ставковик великий – це черевоногий молюск. Залишається восьминіг гігантський. Дійсно, до головоногих молюсків належать восьминоги, кальмари, каракатиці, наприклад. Відповідь Б. Проаналізуйте твердження щодо опорно-рухової системи людини. Чи є з-поміж них правильні? Перше твердження – суглоб – це напіврухоме з'єднання кісток. Але ж суглоб є рухомим з'єднанням, отже перше твердження невірне. До складу поясу верхніх кінцівок входить ключиця. Дійсно, до поясу верхніх кінцівок людини належить лопатка та ключиця. Друге твердження вірне, отже відповідь А. Вірне лише друге твердження. Яке захворювання виникає за нестачі вітаміну А? За нестачі вітаміну А виникає захворювання куряча сліпота. Це порушення сутінкового зору, оскільки саме вітамін А приймає участь у побудові фоторецепторів, які допомагають людині бачити у сутінках. А ми поглянемо на інші варіанти. Бері-бері виникає за нестачі вітаміну В1. Рахіт виникає за нестачі вітаміну Д. Цинга виникає за нестачі вітаміну С. Отже, дійсно, підходить варіант В. Вірна відповідь на 26-те запитання – це відповідь В – куряча сліпота. Збільшення частоти дихання під час фізичного навантаження зумовлено. Під час фізичного навантаження нам необхідна велика кількість енергії. Згадайте, будь ласка, енергетичний обмін. При енергетичному обміні використовується глюкоза, при її окисненні виділяється вода та вуглекислий газ. Отже, вуглекислий газ, його концентрація буде підвищена в крові. А саме вуглекислий газ є тим об'єктом, що стимулює центр дихання в довгастому мозку. І, відповідно, частота дихання буде підвищена. Отже, вірною відповіддю буде Г. У якому органі травної системи людини для поліпшення травлення змінюється кислотність середовища зі слабколужного на кисле? Слабколужне середовище було в ротовій порожнині, оскільки слина має слабколужну реакцію, і воно буде перетворюватися на кисле середовище. Кисле середовище буде в шлунку. Отже, саме відповідь на наше запитання буде Б. На рисунку наведено схему з отримання протидифтерійної лікувальної сироватки. 1.4. Багаторазове введення в організм коня в місту ковби. 5. Забір крові. 8. Ампули з готовим препаратом. 9. Введення сироватки хворій людині для лікування. Що вводять в організм коня для отримання сироватки? Давайте з вами згадаємо, що таке сироватка. Сироватка – це препарат готових антитіл. Отже, відповідно, в організмі коня мають бути вироблені антитіла проти дифтерії. Для цього кінь має захворіти на дифтерію, або ж в його організмі має з'явитися бактерія-збудник дифтерії. Саме тому вірною відповіддю все ж таки буде відповідь Г. Тому що вакцина – це препарат, що складається із вбитого або ослабленого збудника.
І якщо в організм коня ввести вакцину, відповідно, його організм почне утворювати антитіла проти дифтерії. І утвориться препарат, і можна із його крові добути препарат антитіл, тобто саму сироватку. Отже, вірною відповіддю буде Г. 30-те запитання. Який гормон виробляє зображена на рисунку ендокринна залоза? Погляньте, це щитоподібна залоза. Вона утворює гормони тироксин та трійодтиранін. Нам під літерою А запропонували гормон тироксин. Гормон адреналін утворюється надмірковими залозами, не підходить. Вазопресин або ж антидіуретичний гормон. Він виділяється в кров гіпофізом, але утворюється в гіпоталамусі, він також не підходить. Соматотропін або ж гормон росту виділяється гіпофізом. Отже, інші відповіді нам не підходять, нам підходить відповідь А. Два учні на уроці біології обговорювали функціонування нефрону. Перший учень сказав, що фільтрація відбувається завдяки високому тиску в капілярах клубочка. Другий учень зауважив, що високий тиск утворюється внаслідок різниці діаметрів приносної та виносної артеріоли. Хто із них має рацію? Ну, по-перше, нефрон – це структурно-функціональна одиниця нирки. І дійсно в капілярах клубочки відбувається фільтрація, внаслідок чого утворюється первинна сеча. Фільтрація можлива через те, що там є високий тиск, перший учень правий. А приносна артеріола має діаметр ширше, ніж виносна артеріола. Саме через це в нефроні, а в клубочку нефрона, утворюється великий тиск. Тому другий учень також має рацію. Отже, обидва учні праві. Відповідь В. Людина відчула запах квітів. Які рецептори при цьому спрацювали? Поглянемо на варіанти відповіді. Фоторецептори. Фоторецептори – це рецептори зору, а у нас відчули запах. Механо- та терморецептори, вони знаходяться, вони сприймають, наприклад, дотик, якісь подразнення, а в нас запах. Хеморецептори. Хеморецептори – це рецептори хімічного чуття. Дійсно ж, запах – це все ж таки хімічні молекули. Отже, вірною відповіддю буде відповідь Г. 33-те запитання. Наведено деякі компоненти ланцюга виїдання. Укажіть правильну послідовність цих компонентів у реальному ланцюгу. Отже, нам необхідно з вами поставити правильний ланцюг, починаючи з продуцентів, далі консументів, відповідно, першого, другого, третього порядку. Продуцентом буде той, хто здатний до фотосинтезу. Це, власне, листя рослин. Цифра 3 буде однозначно першою. В принципі, одразу можна було б обрати варіант В, але все ж таки давайте прослідимо інше. Листями дійсно харчуються личинки метеликів. Ними будуть харчуватися комахогідні птахи, отже 3-4-2, а ними хижі птахи 3-4-2-1. Дійсно, це співпадає із варіантом В. Запитання 34. У канарок счеплений з ікс-хромосомою ген Б велике зумовлює зелене забарвлення оперення. Б маленьке зумовлює коричневе забарвлення. Я одразу хочу записати умову. Ген счеплений із ікс-хромосомою. Це в нас зелена канарка. Це коричнева. Добре, зелену самку схрестили із коричневим самцем. Яка ймовірність появи в F1, тобто в першому поколінні, самців, схожих на батька? Зважте на те, що в птахів гетерогаметна стать жіноча. Гетерогаметна стать – це означає, що X та Y хромосоми, тобто різні хромосоми, будуть в жіночій статі. Отже, відповідно, чоловік буде мати дві X хромосоми. В нас зелена самка. Самка має X та Y хромосому. Ген кольору счеплений з ікс-хромосомою, отже я сюди пишу Б велику, оскільки самка в мене зелена. Схрестили із коричневим самцем. Самець має дві ікс-хромосоми, він коричневого кольору. Отже, таким чином, давайте запишемо гамети, які будуть утворені. Тут будуть такі гамети та такі. Самець дасть гамети лише такого типу.
відповідно. І запишемо F1 за допомогою решітки Пенета. По горизонталі запишемо самку, по вертикалі запишемо самця. Давайте ще раз прочитаємо запитання. Яка ймовірність появи в F1 самців, схожих на батька? Згадаємо, що це самка, а це самець. І самець має тут велику літеру Б, отже самець буде зелений. Це будуть коричневі самки. Отже, коричневих самців не буде в принципі. Тому вірною відповіддю буде відповідь Б – 0%. 35-те запитання. Прикладом модифікаційної мінливості є. Модифікаційна мінливість – це прояви мінливості у фенотипі, які виникають внаслідок впливу умов навколишнього середовища. Відповідно, поглянемо на варіанти. Збільшення кількості еритроцитів у мешканців високогір'я. Ну, дійсно, це і буде вірною відповіддю, оскільки у високогір'ї досить розріджений кисень. І тому там для того, щоб не було кисневого голодування, необхідно збільшення кількості еритроцитів для того, щоб тканини повністю були насичені киснем. Але про всяк випадок давайте поглянемо на інші варіанти. Поява альбіноса в потомстві прайда-левів. Альбінізм – це рецесивна мутація, отже, це не модифікація. Редукція травної системи в ціп'яка бичачого. В нього відбувається редукція травної системи через перехід до паразитизму. Отже, відповідно, це генетично детермінована ознака, яка проявляється у всіх паразитів. Расові відмінності людини. Вони також закодовані генетично. Отже, все ж таки відповіддю буде А. Якщо людина мешкає у високогір'ї, в неї буде велика концентрація кисню, велика концентрація еритроцитів, а якщо людина буде мешкати в нормальних умовах, ну, на більш низьких висотах, то, відповідно, в неї збільшення кількості еритроцитів не має відбуватися. Природне вегетативне розмноження притаманне для. Давайте згадаємо, що вегетативне розмноження – це розмноження частинами тіла. Воно в основному характерне для рослин, розмноження за допомогою вегетативних органів, або ж видозмін плавильну, або ж кореню. Відповідно, жук та ящірка нам однозначно не підходять. Сосна, звичайно, вона, звісно, здатна до вегетативного розмноження, але тут йде мова про природне. Тому нам запропонували суниці. Суниці та полуниці, вони природно розмножуються за допомогою вусів. Це і є способом природного вегетативного розмноження. 37-е запитання. На місці чагарнику вирішили вирощувати полуниці. Для цього підготували в ґрунт, висадили розсаду декількох сортів полуниць, внесли мінеральні та органічні добрива. Результатом цієї діяльності стало формування. Людина підготувала ґрунт, вона внесла додаткові якісь речовини. Вона вирощує лише полуниці. Це є нічим інакшим, як прикладом створення агроценозу. Відповідь Б. 38-е запитання. Собаководи одного із клубів протягом кількох років схрещували мексиканських безшерстих собак між собою. У потомстві завжди були безшерсті та шерстисті собаки у співвідношенні 2 до 1. Також з'являлися мертві цуценята із численними аномаліями. Собаководи висловили свої думки щодо цього. Давайте спочатку розберемося, що у нас відбувалося. У нас народжувалося 2 до 1. І були мертві цуценята. У нас є 2 до 1 без шерсті і 1 із шерстю. Ну і якісь мертві цуценята. Але це потомство утворилося, якщо схрещувати безшерстих собак між собою. Якщо, наприклад, ну, уявити, що у нас є ознака з шерстю та без шерсті, ну, позначимо її заголівними літерами, відповідно, що ми матимемо? Якщо безшерсті собаки в нас чисто гіпотетично будуть такими, обидва батьки, то ми ніколи не отримаємо 2 до 1.
Якщо, ну, звісно ж, якщо вони обидва будуть гомозигодними, то ми також ніколи не отримаємо 2 до 1. Якщо без шерсті це рецесивні гомозиготи, ми також ніколи не отримаємо 2 до 1. Отже, ми можемо отримати як без шерсті, так і шерстисту ознаку лише, якщо будемо скрещувати 2 гетерозиготних. Отже, відповідно, записую його таким чином. З цього, в принципі, є очевидним, що без шерсті собаки – це гетерозиготні, ось їх 2. Шерстисті – це гомозиготні, рецесивні особини. А домінантні гомозиготки, які мали б народитися без шерсті, вони помирають, тому ми їх закреслюємо. Тепер давайте з'ясуємо, що ж за думки собаководів з приводу цього. Безшерстість – це домінантна ознака. Дійсно, скрещували безшерстих собак, отже, безшерстість – це і буде домінантною ознакою, це велика літера А. Перший собаковод правий. Другий собаковод. Безшерсті собаки завжди гетерозиготні, так він правий, оскільки гомозиготні загинуть. Третій собаковод. Домінантний ген у гомозиготному стані спричиняє загибель цуценят. Ну, власне, ми щойно це і з'ясували. Отже, всі є правими. Відповідь А. 39 запитання. В одній із праць, що було опубліковано в 1859 році, Чарльз Дарвін пояснює виникнення безкрилих форм мадейрських жуків. Протягом багатьох наступних поколінь кожна особина, яка менше літала або через недорозвинені крила, або через млявість у поведінці, мала більшу можливість вижити, бо не заносилася вітром у море. Дію якої рушійної сили еволюції описано вченим? Це ж природний добір, оскільки ті особини, які мали менш розвинені крила, вони виживали сильніше і частіше, оскільки вони були більш пристосованими до умов сильних вітрів. І, відповідно, вони давали більше потомство. Отже, вірною відповіддю на це запитання буде відповідь Г. Запитання 40. Завезення до Австралії бджоли з Європи призвело до різкого скорочення популяції місцевого виду бджоли, яка не мала жала. Результатом якої форми боротьби за існування є наведений факт? Бджола, яка не має жала, та бджола, яка має жала – це 2 різні види бджоли. Отже, відповідно, це є проявом міжвидової конкуренції, оскільки вони належать до 2 різних видів. Тепер давайте перейдемо до завдань на встановлення відповідності. Завдання на встановлення відповідності. У тесті 6 таких завдань. Завдання виглядають у бланку відповідей таким чином. Користуйтеся методом виключення. Закреслюйте пари, що вже утворилися. За одну правильну відповідь ви отримаєте 1 сирий бал. Повністю правильно виконане завдання оцінюється 4 сирих бали. 41 запитання. Установіть відповідність між пронумерованою на рисунку структурою клітини та функцією, яку вона виконує. Поглянемо на клітину. Цифрою 1 позначена її цитоплазматична мембрана. Мембрана приймає участь в забезпеченні клітинних контактів, отже 1Б. Давайте одразу відповідь Б закреслимо. Цифрою 2 позначена мітохондрія. Мітохондрія приймає участь в синтезі молекул АТФ, аденозин трифосфатної кислоти, отже 2Г. Цифрою 3 позначено 2 взаємно перпендикулярні одиниці, це клітинний центр. Клітинний центр приймає участь в синтезі веретина поділу, в його утворенні. Веретино поділу складається із мікротрубочок, отже 3D, формування мікротрубочок цитоплазми. 4. Цифра 4 показує на ядро, а саме на його структуру ядерце. Ядерце приймає участь у синтезі рибосомальне РНК,
Отже, воно приймає участь в утворенні складових рибосом цитоплазми. Отже, 4В. Сорок друге запитання. Установіть відповідність між пронумерованою на рисунку органічною сполукою та функцією, яку вона виконує. Білки. Білки є основою антитіл, оскільки саме антитіла, вони є білковими молекулами. Отже, 1Г. Ліпіди. Згадайте, будь ласка, що із 1 граму ліпідів утворюється 1,1 грам води. Отже, саме ліпіди використовуються організмами як джерело ендогенної води. Саме, наприклад, горб у верблюда складається із ліпідів, отже, 2А. Вуглеводи. Вуглеводи у вигляді полімеру глікогену запасаються в печінці, отже, 3В. Нуклеїнові кислоти – це ДНК та РНК. Саме в них зберігається спадкова інформація, отже, 4Б. У нас залишилася відповідь Д – універсальним розчинником є вода. 43 запитання. Установіть відповідність між ознаками родини та її назвою. Перше. Оцвітина складається з 5 зрослих чашелистків та 5 зрослих пелюстків. Плід – ягода або коробочка. Серед представників багато овочевих культур, деякі використовуються в медицині. По-перше, зрослі елементи квітки. По-п'ять, нам можуть казати про те, що або це посльонове, або складноцвітне. Складноцвітне нам не запропонували. Скоріше за все, це посльонове. Дійсно, у посльонових плід ягода або плід коробочка. Це багато овочевих культур, таких як картопля, наприклад. Деякі види використовуються в медицині, дійсно, посльонові містять алкалоїди. Саме тому посльонові, алкалоїди у великій кількості, вони є отруйними, але в малих дозах їх використовують в медицині, отже, все ж таки 1А. Друге твердження. Оцвітина складається з 5 зрослих чашелистків та 5 пелюсток. На коренях є потовщення бульбочки, які утворені бактеріями. Людина вживає в їжу багато на білок насіння рослин. Перше, на що я звертала би увагу, це бульбочки на коренях та багато на білок. Багаті на білок бобові рослини. І дійсно, на їх коренях є потовщення бульбочки, це азотфіксуючі бактерії. І що стосується формули квітки, дійсно там 5 зрослих чашелистків та 5 пелюсток, оскільки ми пишемо 1 плюс 2 плюс 2. Відповідно, 2Г – це бобові. Оцвітина складається з 4 чашелистиків та 4 вільних пелюсток, плід стручок або стручечок. Серед представників – овочеві, олійні, декоративні культури. Це йде мова про хрестоцвітні рослини або ж капустяні. А в них дійсно ми пишемо формулу квітки чашелистиків 4, пелюсток 4. Плід у них стрючечок або стрючок. Вони є овочеві, і олійні, і декоративні культури. Також там є. Отже, 3В. Четверте твердження. Оцвітина складається із 6 листочків. Плід – ягода або коробочка. Утворюються видозмінені пагони, кореневища або цибулина. Серед представників – багато декоративних рослин. Оцвітлена із 6 листочків. Це формула квітки лілійних рослин. У них дійсно плід або ягода, або коробочка. І в них дуже часто є цибулини, наприклад, у того ж самого тюльпану, у проліски. Відповідно, 4Б. Що стосується розових рослин, то в них по 5 пелюсток та по 5 чашелисток, але вони не зрослі.
В них є плоди – це і яблуко, і кістянка, і збірна кістянка, і збірна сім'янка. І вони все ж таки використовуються або у декоративних, декоративною метою, або як фруктові рослини. Отже, вони є зайвими. 44-те запитання. Установіть відповідність між зображеним органом та системою, до якої він належить. Цифра 1 – це серце. Отже, серце належить до кровоносної системи, оскільки воно є, виконує насосну функцію. Це нирка. Нирка належить до сечовидільної системи. 2Б – це яєчник. Ось фолікули, де зізрівають яйцеклітини. Яєчник належить до статевої системи. 3Г – це слина залоза та ротова порожнина. Вони належать до травної системи. 4В. Установіть відповідність між рядом комах та представником, який до нього належить. Перший ряд – це ряд твердокрилів. До ряду твердокрилів належать жуки. Під літерою А нам позначили жука колорадського. Отже, 1А. Другий ряд – це ряд узкокрилі. До узкокрилих належать метелики. Під літерою Б є метелик білан-капустяний. Отже, 2Б. Прямокрилі. До прямокрилих належать коники, наприклад, сарана. Під літерою В у нас позначено коника. Отже, 3В. Перетинчастокрилі. До перетинчастокрилих належать оси, бджоли, шмелі. Під літерою Д позначена бджола, отже 4Д. Воша людська належить до ряду воші, вона є зайвою. 46-те запитання. Установіть відповідність між зображеним плодом та способом розповсюдження насіння, яке в ньому міститься. Поглянемо на перший плід, він має досить великі вирости. Ці вирости були би зручні для того, щоб цей плід захоплювався вітром та розносився на великі відстані. Отже, 1Б. Цей плід розноситься вітром. Погляньте на плід під цифрою 2. Тут досить добре видно, як він самостійно вибрасує своє насіння. Це саморозповсюдження. 2Г. Цифра 3. Під цифрою 3 показано плід із м'ясистим соковитим оплоднем. Такі плоди зазвичай розповсюджуються птахами. 3А. Погляньте на плід під цифрою 4. Він має вирости, які могли би причепитися до хутра. Отже, 4В. Він розповсюджується на хутрі тварин. Тепер давайте перейдемо до завдань із вибором трьох правильних відповідей із трьох груп запропонованих. Завдання із вибором трьох правильних відповідей із трьох груп запропонованих варіантів відповідей. У тесті 4 таких завдання. Завдання виглядає в бланку відповідей наступним чином. Користуйтеся методом виключення. Спочатку оберіть ті відповіді, у яких ви впевнені. За кожну правильну відповідь із трьох можливих ви отримаєте один сирий бал. 47-е запитання. Група рослин характеризується наявністю насіння і насінного зачатка, відсутністю плодолистків та плодів. Продовжте опис рослин цієї групи за наведеними характеристиками. Давайте з'ясуємо, що ж це за група. Насіння є, але плодів немає. Це ж голонасінні рослини. Відповідно, тепер ми можемо характеризувати цю групу. Більшість представників належить до однодольні та дводольні. Це класи покритонасінних рослин, отже вони нам не підходять. Нам підходять хвойні рослини, саме які належать до голонасінних. Є основними компонентами фітоцинозів. Хвойні рослини досить часто представлені досить широко у тайзі. Широколистяні ліси нам не підходять, тропічні ліси також. Продукт, що виробляється із рослин – ягоди, чай, скипидар. Ягоди та чай із голонасінних рослин не виробляються. А от скипидар із таких рослин утворюється. Отже, 3-3-1.
48 запитання. Схарактеризуйте артерії за наведеними ознаками. Будова. Стінки утворені одним шаром клітин. З одного шару клітин артерії не складалися би. Це більше підходить до капілярів. Стінки утворені трьома шарами клітин, еластичні. Дійсно, стінки артерії складаються із трьох шарів клітин, і вони є еластичними, оскільки в артеріях високий тиск. Стінки утворені шарами клітин, трьома, мало еластичні, але ж, як я вже казала, в артеріях високий тиск, і тому стінки мають бути еластичними, відповідь 2. Функції. Артерії – це судини, які несуть кров від серця до органів та тканин. Відповідь 3. Несуть кров від органів і тканин до серця – це вени. Відбувається обмін речовин між кров'ю та тканинною рідиною – це капіляри. Артеріальний тиск крові – це 120 мм ртутного стовпчику. Відповідь 3. Ці два тиски, вони занадто низькі для того, щоб кров могла по артеріям нормально циркулювати і щоб вона могла дістатися від серця, пройшовши через все тіло, назад до серця. Отже, відповідно, 120 мм ртутного стовпчику нам підходить. Отже, 2, 3, 3. 49 запитання. Для нормальної роботи синапсів потрібні молекули, вбудовані в постсинаптичну мембрану. Вони мають здатність селективно розпізнавати сигнальні речовини, що виділяються пресинаптичним закінченням. Схарактеризуйте ці молекули постсинаптичної мембрани. Ну, по-перше, молекули, що можуть розпізнавати сигнальні речовини – це рецепторні молекули. Ми одразу можемо позначити їх функцію. Рецепторні молекули в постсинаптичній мембрані, вони є білками. Білок – це полімер, мономерами якого є амінокислоти. Отже, 1, 2, 1. І 50-те запитання. Схарактеризуйте зображену тварину за наведеними ознаками. Поглянемо на малюнок, це коала. Коала належить до сумчастих савців. Тепер ми будемо її характеризувати. Кількість камер серця. У савців 4 камери серця. Особливості організації. Малят народжують та вигодовують молоком, але не мають клоаки. Дійсно, вони вигодовують малят молоком і не мають клоаки. Малят вигодовують молоком, мають клоаку. Але все ж таки вони не мають клоаки, ну, оскільки в них вже є розділення на пряму кишку та на сечастатеву систему, на сечастатевий отвір. Зародок розвивається в яйці, малят виготовлюють молоком, мають клоаку. Це стосується яйцекладучих савців, саме тому цифра 1. Поширення. Коали та сумчасті власне тварини, вони поширені в Австралії. Відповідь 1. Отже, 3, 1, 1. На цьому все. З вами була Гусак Євгенія Олександрівна, вчитель біології освітнього порталу «Вні школи». Підписуйтесь на наш канал і дивіться розбори тестів ЗНО із інших предметів, безкоштовні онлайн-уроки, а також інші новини зі світу освіти. Бажаю вам успіхів у складанні зовнішнього незалежного оцінювання. До побачення!